Маленькій Софії Коваль потрібна наша допомога. Дворічна дівчинка хворіє спінальною м'язовою атрофією. Ліки від цієї недуги найдорожчі у світі. Тому вже кілька місяців волонтери збирають кошти на укол для Софії. Коштує він понад 63 мільйони гривень. На даний момент нам вдалося зібрати 12%. Це майже 8 мільйонів гривень. Ось, але залишається ще велика сума. І найгірше те, що щоразу стає часу менше, тому що вона зараз досить стрімко набирає вагу, вона вже має 9 кілограмів, у нас є час до 13,5. Нещодавно у місті провели марафон із збору коштів для дитини. Проте часу у Софії залишається все менше. Тож до хорошої справи долучились музиканти. 18 грудня в арт-пабі організують фестиваль добрих справ. Своїм прикладом артисти запрошують долучитися усіх задля порятунку дівчинки. Я особисто не знаю родину. Але я вже бачив певну рекламну кампанію, які люди долучалися вже одні, другі, треті, і я вже просто так само не міг не звернути увагу. Заснований фестиваль у 2018 році, і кожного виступу там намагаються допомогти дитині, у житті якої є хвороба. Цього разу на підтримку Софії Коваль виступатиме 5 гуртів. Буде 5 музикантів, 4 хмельницьких музикантів, один буде з Рівного. Власне, відкривати програму буде Яна Своя, потім всім відома Кейт Сол, гурт 525, відомі метал-гурт Бабаї та гості з Рівного гурт Фарінгейт. Вартість квитка – 200 гривень. Його можна придбати як в організаторів, так і в точках розповсюдження. Квитки можна буде придбати в наметі біля дитячого книжковий намет, а також можна придбати власне в арт-пабі, де буде відбуватися сам концерт, і забронювати квиток власне можна в мене як організатора. Усі кошти від продажу квитків підуть на лікування Софії. 20% виручки арт-пабу у день проведення фестивалю також буде передано батькам дівчинки.